І на останок новини спорту. В Миколаївському обласному яхт-клубі за традицією сьогодні, 10 червня, стартувала вже 24-та щорічна регата «Кубок пам'яті героїв-десантників Костянтина Ольшанського». Про кількість учасників перегонів та, власне, маршрут, за яким вони змагатимуться, дізнавалась наша знімальна група. Змагання крейсерських яхт традиційно проводяться Миколаївською обласною федерацією вітрильного спорту та обласним яхт-клубом. Цього року парусна гонка об'єднала 31 миколаївську команду, які з попутним вітром рушили за маршрутом. Стартували вони відсюди, огибають мис Джигол, потім повертаються і возле заводу «Океан», де пам'ятник Ольшанців, приймається фініш, і потім вони повертаються сюди. Вітрильні перегони проводилися для дорослих та досвідчених яхтсменів. Юні спортсмени лише спостерігали за старшими колегами. Вчитися є чому. Для них це як стимул, що вони із молодших класів можуть потім до чого-то стремитися, ну, щоб далі в будущем ганятися на більш больших яхтах. Многі дітки зараз в гонці, по 3-4 чоловіка, капітани теж беруть собі молодших і ганяються. Серед тих, хто сьогодні прийшов провести регату у плавання, і 13-річний Павло Пудрик. Хлопець займається вітрильним спортом вже 3 роки. Тренування 6 днів на тиждень. Юний яхтсмен каже, важко, але кидати не збирається. І мріє займатися цим спортом професійно. Папа мені завжди говорив, займайся парусним спортом, тому що він сам хотів, це його була мечта, але він сам не займався. Мені дуже подобалось, там на волошку ми ходили. У нас було 4 чоловіка, багато їди, головне, щоб було, і багато солодкого. Вже за 2 тижні у Миколаївському яхт-клубі стартуватиме ще одна традиційна регата – на Кубок Кінбурзької коси. Головне, аби погода не внесла свої корективи. Наталя Приходько, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.